Да, готовий. Це, друзі, ми починаємо гру між Київ Юнайтедом та Скілом. Давайте перейдемо до складів команд. За Київ Юнайтед сьогодні зіграють 11 номер Чернік Олег. 7 номер Воробьов Віктор, 22 номер Гавриленко Юрій, 77 номер Насонов Іван, 23 номер Кондратенко Артем, 13 номер Карпенко Віктор та 93 номер Буц Ігор. За Скіл сьогодні зіграють Шалімов Владислав, 1 номер, 21 номер Сокіл Володимир, 14 номер Авакумов Тарас, 9 номер Ромашко Ігор, 15 номер Левада Артем, 4 номер Нева Олександр, 3 номер Коноваренко Руслан, 10 номер Завалішин Денис та 23 номер Островий Віталій. Ну, я озвучу вам склади, хто зміг приїхати сьогодні. Якщо ви спитаєте, хто думає, я виграю, от минулий мій прогноз був на Дніпро-М, але вони грали наче краще, але не виграли. Тут, я думаю, що Київ Юнайтед повинні забирати перемогу. Такий початок ми бачимо з вами, друзі. Кидання від Ромашко, Островий обробив, Завалішин. Небах пробуває на виконання і Буц вимушений важкий удар відбивати. На мяч! На свою! Хорошо. Я так. Пропускаю. Юрий, Юрий. На свою, нижче. Денчик, пізь мяч. Олександр, Олександр. Це була Ліга С, зараз Ліга Б. І потім, після Ліги Б, в нас ще залишається два матчі з 5 до 6 та 6 до 7. Скайфул грає у 6 годині. Ось хто грає у 5, я не пам'ятаю. Треба дивитися розклад на сайті Еластіко. Калімовський був завжди, той гравець, голкіпер, який в минулому матчі грав. Чередник. Карпенко відіграв на Олега. Гавриленко. Чернік. Олег розхитав, прикольно. Але продовження не побачив від партнерів, тільки зараз відіграв назад. Кондратенко пробиває здалеку. Випав Крушоман знову з травмою, на жаль. Це стосується і фанату, який в Юнайтеду, з нього буде не вистачати. Лєва.
Це пол від Київ Юнайтед. Фулить Олег Чередник. Збір сьогодні, до речі, у Київ Юнайтед не топ. Всього дві заміни є. І зараз якраз Воробйов Віктор і Карпенко Віктор. Люди, які грають за цю команду з початку існування Еластико. З Гавриленко разом Юрієм. Чернік. Кондратенко. Гавриленко Юрій. Провів на Олега, знову Гавриленко. Ліво, дечик, ліво! Юрій Гавриленко. Мосонов відіграв на Чередника, Олег. І є ось такий перший забитий м'яч. Є подяка партнерам. Реалізовує Насонов Іван в нас цей перший м'яч. Кидання Буц. Гавриленко відіграв на Кондратенко, Артем. Не був вибивати подалі, Юрій. Гавриленко, навісна передача. Шаліба. По іграху розібрали. Левада. Треба шукати скілу, звісно, шляхи. Як здобувати перемогу? Для цього треба задіювати більше рухів. І сьогодні не бачу такого. Такої кількості рухів, як вони, наприклад, показували проти самураїв. Кондратенко. Поїхала нога і одразу неточна передача на Віктора Карпенко. Левада. Перевів на Ромашку. Ігор. Сокіл. Буц, тут буде Буц, і він прибирає м'яч, приборкує Ігор до себе. Кидання Воробйов. Авакумов. Помиляється Авакумов, не зіграв він не на Леваду, не зіграв він не на Сокіла. Играем
Чередник. Выше, выше, Игорь. Воробьев. Давай, давай, давай. Карпенко. Витя, Шнуров, да, Карпенко. Пробуває Олег. Це називаю пошуки реалізації. Кілімета до Невах відкривається. Левада. А ні, це був Авакумов, вибачте. Оце був Авакумов. Сплутав я їх трошки. Чернік. Авакумов зіграв на Неваха, Олександр на Сокіла, Володимир відігрує на Неваха. Ігор, качай, кстати. Воробьев. Ромашко. Кондратенко. Карпенко, вхід. А чому не дограє Артем? Вимкнувся. Пішов вперед, але вимкнувся. Шалімов одразу вкидає на Сокіла Володимир. Можна смерть? Смерть наша. Вірок, перекривай, Ваня, перекривай. Ігорь, вийшов. Чередник. Воробьев. Кондратенко переводить на Олега. Справа нога. Перекривай, перекривай зону мяча, перекривай зону мяча. Умница. Саня, уже центр, Саня, уже центр. Право, лево. Намагається підняти контроль м'яча вище, оцю лінію контролю м'яча. Не фол із боку скіл. Гра рукою, тож буде штрафний. Ваня, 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 є. Чередні. Наступив на м'яч, неприємно, але швидко підвівся. Насонов відіграв на Кондратенко. Насонов. Юр, давай. Пономаренко. Руслан відіграв на Завалішина. Денис майже переграв Ігора. Але Бус рятує зараз. Дякую.
Чевідник. Грає на Гаврленко. Кондратенко. Завалічен. Салімов. Денис Завалішин. Завалишин. Левада. Переводить на Неваха. Олександр грає на Острового. Чередник. Гаврленко. Завалічен Денис. Островий грає на Неваха. Невах, навісна передача на Дениса. Обробив. Завалічен. Що далі? Ну, знову відігрують назад. Швидко перебирають гравців. Гаврленко. Здалеку пробив. Можливо, зайвий б дотик ще один, і тоді б нас догнав би його Артем. Розумів це Юрій. Абакумов. Невах. Чередник перевів на Кондратенко Артем. Шалімов кидає на Авакумова. Тарас. Приводить на Завалічина Дениса. Невах. Авакумов. Чередник. Гаврленко. В некомфортній зоні опинився м'яч для продовження
щоб якось прокинути його вперед. Кондратенко зіграв на Олега, Чередник. Салімов кидає на Неваха. Авакумов. Кондратенко перевів на Карпенко. Часу мало залишається, менше хвилин у нас, друзі, до, скажімо, перерви, яка дуже потрібна насправді Київ Юнайтед. Я думаю, що вони почнуть трошки швидше. Другий тайм, нагадаю, рахунок влаштовує жовто-чорних Київ Юнайтед. Чередник. Карпенко. Якось розвернувся некомфортно сам для себе Віктор. Нове взуття може давати дискомфорт в відчутті контролю м'яча. І все, друзі, в нас перерва. Воробьев. Ромашко. Сокіл. Левада грає на Сокіла, Володимир знову на Леваду. Артем якось невпевнено грає, слабка передача і в два. Атака Гавриленко блокує, молодець Руслан Пономаренко, повертаючись швидко в зону, дається все це спинити.
Шалимов. Буц. Курбьев. Воробьев. Грає на Гавриленко. Знову Воробьев. Віктор. Сокіл. Зіграв на Леваду. Ромашко. Левада. Пробуває Артем, цей йшов м'яч вище, але на всяк випадок Ігор Буц вимушений був зіграти. Всього три людини зараз присутні на трансляції, це антирекорд сьогоднішнього дня. Але насправді то скіл. Частина гравців, які в скілі, і Ківінець. Це люди, які дуже давно у нас, дуже багато сезонів відіграли, особливо Київ Юнайтед. Вони пропускали сезону 3, але 8 років фактично. Ми бачимо, як команда відозмінює свій склад, але є люди, Воробйов Віктор, Карпенко і Гавриленко, був ще колись Зуля і голкіпери. У цієї команди, які довго-довго, багато сезонів відіграли. За голову береться Ромашко Ігор, розуміючи, що непоганий то момент втрачено. Гавриленко. Кондратенко. Знову Гавриленко. І який важливий м'яч забиває зараз Левада. Штовхались тут біля воріт Київ Юнайтеда і знаходять можливість. Багато позитивного настрою зараз є. А Київ Юнайтеду треба повертати свою перевагу. Для цього доведеться працювати. 15 хвилин. Ось що ми маємо до кінця гри. Це дуже багато по часу. Але так, як розвивалися події, це трошки приспало навіть не тільки мене, я думаю, а й арбітрів після гри Дніпро М Білгород. Це неймовірний тиск був. Навіть від вболівальників. Але тут важливо те, що хлопці відчікують, грають на тактичних моментах, які допомагають. От якщо подивитися, майже кожен аут скіл практикує саме з розіграшу. Тритон, черепаха і щось інше ще, постійно вичікуючи, намагаючись витискати максимум. Гавриленко. Чуєднік. Кондратенко повертає до Гавриленко Юрія. Бежать. Сань, спокойно.
Мені здається, я розумів Олег, як будуть розвиватися події, і, звісно, спеціально вимушено був так зіграти. Помаренко Руслан, закавив Олег, який пришвидшився і зблизився. Чернік, навісна діагональ. Асонов відпрацював, зіграв на Гавриленко. Чернік. Так, ужиться. Воно. Умниця, лучше. Уже, да, Саня, Саня. Саня, до кінця сидьмо. Карпенко. Пробиває Віктор, і доволі цікавий момент. Не очікував так, що відіб'є цей м'яч. Шалімов, мені здалося, що і тому і Насонов не зміг скористатися, наче і моментом, в якому це легко було б зробити. Пацани, на своє, не витягуй. Не треба витягувати. Ромаха, ніби на контролі. Гаврленко. Дара, ти пошуй. Ден, Жень. Юрій Гаврленко. Правий нога. Хорош, ще. Тарочка, треба подушати. Левада грає на Ромашко. Ромашко перевів на Артема. Артем Левада. Чернік. Левада. Грає на Сокіла Володимир. Є кутовий гол, друзі. Дуже сильно пробиває Артем. Якісно відкрився, якісно відпрацював. Попередчина зараз зупинила цю енергію від м'яча, і у нас знову є розіграш, але на праву сторону тут Ромашка підходить за Валішиним. І саме для Дениса, більш перспективній зоні, вирішили розігрувати Сокіл Володимир. Найсильніша четвірка з кілу, мені здається, зараз. Хоча я можу помилятися. Можливо, це тільки в цьому сезоні. Ну, це вже, як то кажуть, до вас, друзі, треба звертатися, як ви вважаєте. Ромашко грає на Сокіла, Володимир. Сокіл. Грає в арбітра. Точно. Левада. Завалиш. Пробивай, Денис. От неспішно вкидає на Карпенко, всі на позиціях вже. Завалішин Денис контролює та по центрі, значить, так ідеально собі зону для початку атаки, але вимушений зараз був повернутися. Шо ти до тайм-аут?
Чередник. Кондратенко. Завалишен Денис. Левада завалишен. Це сейф у нас від Ігоря. І Левада Артем забиває. Але зараз проситься ВАР. Карпенко Віктор. Зараз 17 людей на трансляції під кінець. Поки 1-1. Жовтий пенальті, а тут уже отмена, да? Так передумали. Занесли ви здійснення. Чемодан. Продовжуємо далі. Конечно. Чередник. Чекає на Кондратенко. Воробйов зіграв на Олега. Є сейф нас від Шалімова. Левада. Островий. Гаврилент. Гавриленко. Грає на Кондратенко. Кондратенко назад. Буц. На свою, на свою. Знову Кондратенко.
Чередник. Кондратенко. Левада. Кондратенко. Налякав всіх Шалімову, крім свого. Свій вирішив догравати. Це був Ігор Ромашко, організатор колективу «Скіл». Чередник. Карпенко. Якось без ідей це було від Віктора. Завалішин. Вибиває Денис. Непогано. Знайшов вільний простір. Трошки б точніше було б занадто важко. А Ігору, а так у нас 1-1. Неприємні рикошети. Обличчя печінка чи щось схоже. Але гра продовжується, це футбол. Карпенко. Кондратенко, вірніше, відіграв на чередника. Ромашко грає на леваду. Артем. І це неможливо, не попадає по воротах. Ось так на Сонов з передачі Юрія Гавриленко забиває зараз. Другий м'яч за сьогодні, до речі. Ворота! Руками на ворота! Скажи. Гавриленко. Я. Обухник. Куля, даєш думку. На м'яч. Молодець. Ніже чуєш. Стає. Молодець. Воу. Молодець. Наступив на голову, чуть не оторвав. Не наступив. Пацаны, кому он даст пас? Алло! Сань, Давалишин! Своїм заважають, але часу ще достатньо. 3 хвилини, навіть 2:40, якщо точно. Пономаренко Руслан. Тепер будуть на Шалімова, Владислав. Давай, давай, считай. Гавриленко. Кондратенко пробиває з флангу. Давай, руля, тим!
Можно. Спина, спина, один игрок. Руля не того перекрывает. Вова, плотнее, Вова, плотнее со своим. Руля, смена на наш. Руля, ты. Тара, давай, давай, Тарочка, давай. Правая Чини. Нога. Правая нога. Играть, Тара, Тара, играть, за. Авакумов заплутался. Шире, шире, сразу шире. Пономаренко, Руслан. Снова на Авакумова. Подпотошу, друзья, подпотошу. Еще пас. Руля, ниже. Вова, качни его, качни его. Вова, это пас никуда, третий раз. Тише, тише, тише. Вова, можно. Путь. Молодец, молодец. Хорошо. Да, 20 секунд. 20 секунд, ребят. Ближе к концу, ближе. Невах. Помиляється з пасом Кондратенко. Левада відпрацював, відіграв назад. Невах Олександр на Острового. Островий. Праворуч. Левада Артем. Часу не залишається зараз у стілу. Пас, пас, швидше. О, не, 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 не. Время же становится по свистку, а не потом когда он показал. Сейчас сделаем. Да нет, время, время. Будет 3 секунды. Зараз треба почекати.